зараз для полку пішов процес технологізації війни. Тобто, якщо раніше це було мотопіхота, не більше того, то зараз або легка піхота, скоріше, то зараз це танкові частини, це артилерійські системи, це системи зв'язку, радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби і так далі, і тому подібне. Нам потрібні спеціалісти і фахівці. Піхотинця ми вже підготували. Нам потрібні танкісти, потрібні артилерісти, потрібні зв'язківці, потрібні водії, потрібні люди по іншим військовим спеціальностям, яких, на превеликий жаль, дуже мало вже залишилося і в наших Збройних силах. Але, я думаю, будемо шукати, виховувати. Все буде добре, кадри є. Зараз ми відкрили уже повноцінний центр бойової підготовки Азова, який знаходиться в тилу в місті Києві. Там тренується зараз до 50 новобранців, курс приблизно місяць. В найближчий час ми розширимо це до 100 новобранців. Вони випускають по декільком спеціальностям, але це, безумовно, в першу чергу піхота. Я думаю, що той рівень, який поставили зараз в цьому бойовому центрі, він це безумовно найкраща учебка в Україні і в Збройних силах, і в структурі Нацгвардії. Зараз ідуть спроби відкрити перші професійні курси по військовим спеціальностям за допомогою, в першу чергу, безумовно, іноземних інструкторів. Тому що військова доктрина, вона і військова справа не стояла на місці всі ці 25 років, вона йшла вперед, а в Україні вона тільки деградувала від радянської зразка 91-го року. Тому відрив величезний між українським спеціалістом і спеціалістом західних країн. Нас не тренує НАТО, нас не тренують професійні військові, але є величезна кількість людей, європейських патріотів, колишніх військових, офіцерів, професіоналів, які приїжджають сюди як волонтери, як добровольці і допомагають в навчанні і в підготовці наших бійців. Зараз ми все це ставимо з такої от авральної системи на систематичну, постійну, професійну основу.